Кільцева дорога Харківщини – одна з основних дорожніх артерій регіону. Через перепади в температурі деінде з'являються ями. Не дивлячись на те, що зараз зима, бригади облавтодору ліквідовують аварійну ямковість. Як це відбувається, бачила Анна Почавська. Аварійні ями на дорогах області ліквідовують і взимку, бо саме вони можуть стати причиною аварій на дорозі. Тож там, де ями глибокі або звужений проїзд і воді не в змозі об'їхати її, дорожники області ліквідовують ями. Погодні умови дозволяють виконувати ямковий ремонт, аварійний ямковий ремонт. Взагалі таких бригад сьогодні працюють по області 4. Виконуються також роботи на напрямку на Київ і робляться роботи на Донецькому напрямку. Зараз ми тут бачимо, як виконуються роботи по ліквідації ямковості з метою недопущення подальшого руйнування покриття гарячим способом, так називаємо, литим асфальтобетоном. Бригади, так би мовити, підготовила ями до латання, працювали фрезою. Приїжджає спеціальна техніка. Таких машин, які зможуть привозити гарячий асфальт, в області декілька. Вона як термос тримає температуру матеріалу. Роботи виконуються, коли температура асфальтобетону у межах знаходиться від 170 до 210 градусів. З заводу такий асфальтобетон відпускається при температурі від 200 до 220 градусів. Стінкам ямок дають вертикальну форму. Сама ямку роблять, щоб вона була прямокутної форми, для того, щоб цей асфальтобетон не висипався. Після чого, якщо вона волога, її просушують. Для цього є спеціально пропанові пальники, які просушують ямку. З машини асфальтобетон, він литий, розпливається, його розрівнюють таким чином, щоб поверхня старого покриття і нового уложеного покриття була одинаковою. Потім асфальтобетон остиває до 50 градусів. Його поливають спеціальною речовиною для того, щоб покриття не було слизьким, і пускають рух автомобілів по дорозі. При цій технології головне, аби не було опадів та температура повітря не нижчою за мінус 5 градусів. Останні два роки в області активно ремонтуються дороги. Це особиста ініціатива губернатора Юлії Світличної. Вона постійно контролює виконання робіт. В цьому році багато чого зробили. Три великі магістралі було відновлення. Це на Луганську, на Донецьку, а також на Сумську область. І з цього року, із наступного 2019 року, ми продовжимо роботу і по відновленню місцевих доріг. За словами дорожників, за попередніми розрахунками, наступного року в області капітальний ремонт доріг розпочнеться у квітні. Анна Почапська, Віктор Сєріков, вечірні новини.